реанімація формату. У Берліні намагаються повернути до життя нормандську четвірку та сперечаються, як правильно читати Мінські угоди. Чи є успіхи? За метіллю по союзній рішучості. Одночасно з російсько-білоруськими маневрами розпочалися військові навчання по всій Україні. Які сценарії відпрацьовують? Не такий вже й лагідний. Чому штамом омікрон не слід легковажити? До яких наслідків треба готуватися і чи можна їх уникнути? Псевдопіравір. В Україні нелегально продають нові ліки від ковіду. У МОЗ заявляють, що це фальсифікат. Як отримати препарат офіційно? Родинний в'язень. На Рівненщині матір 5 місяців тримала підлітка у кімнаті без вікон. Навіщо і як вдалося врятувати дитину? У Києві 20-та і в ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталія Білишева. Вони розмовляють. Радники лідерів країн нормандської четвірки України, Росії, Німеччини та Франції за столом переговорів. Вирішують, що робити далі з Мінськими угодами, бо досі у цьому питанні був тупик. Київ чітко окреслив позицію. Документ потрібно переглянути, бо в ньому прописані червоні лінії, які ми не перетнемо. Зокрема, це надання особливого статусу ОРДЛО та внесення змін у Конституцію. І прямі переговори з представниками незаконних збройних формувань, які окупували Донбас. Хоча саме на цьому наполягає Москва, бо у Кремлі воліють трактувати війну як внутрішньоукраїнський конфлікт, а себе позиціонують як посередника. Київ категоричний. Це конфлікт між двома країнами, і це Росія та Україна. Тож, чи знайдуть консенсус сторони сьогодні, і на якому дипломатичному тлі відбувається берлінська зустріч, нам розкаже Олена Абрамович. Жорстко відстоювати свої інтереси. З таким настроєм полетіла до Берліна на переговори нормандської четвірки українська делегація. Попередню зустріч 2 тижні тому в Парижі керівник Офісу президента назвав реанімацією нормандського формату. І Україна, і Росія тоді підтвердили, що якщо все буде добре, зустрінуться незабаром у Берліні. І поки переговірники знову шукають спільну мову за столом, у Брюсселі вкотре лунають застереження. Усе не так уже й добре. Це загрозливий момент для європейської безпеки. Чисельність російських військ збільшується, час попередження про можливу атаку скорочується. Направду, я не думаю, що рішення вже ухвалене, але це не означає, що неможливо, що дуже скоро може стати щось катастрофічне. Дані розвідки похмурі. Борис Джонсон прибув до Брюсселя поінформувати НАТО, що ситуація набрала найнебезпечніших описів. Опісля полетів до Варшави. Серед усіх держав-членів ЄС Польща наразі чи не найбільше занепокоєння нарощенням російських військ на українських кордонах. Польща і Велика Британія не погодяться на світ, у якому сильний сусід може знущатися або нападати на своїх сусідів. Ми не приймемо цього, бо віримо, що всі люди, незалежно від того, де вони народилися, мають право жити в безпеці і обирати, хто ними керує, а також вирішувати, у яких організаціях вони прагнуть бути членом, а з яких хочуть вийти. Усі мають об'єднатися і переконати російського президента в необхідності деескалації, заявив Джонсон. І для цього було докладено чимало дипломатичних зусиль. Генсек НАТО, наприклад, надіслав уранці листа міністру Лаврову з пропозицією зібрати чергову Раду Росія-НАТО. Листа до Москви відправив також верховний представник ЄС із питань безпеки Жозеп Борель, щоб продовжити переговори щодо України. А очільниця МЗС Британії сьогодні була в Москві. Та, схоже, марно. На переговорах услышали все то же, что и звучит в эфире из уст официальных представителей британского правительства. Если вы не прекратите агрессию, какая агрессия, когда она началась, против кого она началась, разочарован тем, что разговор немого с глухим у нас получается, вроде бы слушаем, но не слышим. Чи вдасться сторонам почути одне одного на цьому засіданні нормандської четвірки – питання. Після попередньої зустрічі стало зрозуміло, розбіжностей дуже багато, надто в прочитанні мінських домовленостей. Головне завдання наразі, за словами українського МЗС, розблокувати роботу тристоронньої контактної групи. Із Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».
І за півтори години переговірники мають вийти до журналістів. Брифінг попередньо планували на 8 вечора, та, вочевидь, перемовини затягуються. Ми пильно стежимо за цим. Тож, про результати засідання Нормандської четвірки на рівні радників дивіться у наступних випусках наших новин. Можливе вторгнення в Україну і досі – одне з головних питань у Конгресі, Держдепі, Білому домі та Пентагоні. Це обговорюють, активно коментують і висловлюють припущення. Усі головні меседжі зібрав наш Дмитро Анопченко. Він у Вашингтоні. Сенат просить допомогти. Група конгресменів із Комітету з розвідки надіслала листа президенту Байдену. У зв'язку з можливою агресією з боку Росії вимагають надати Україні максимально можливий доступ до оперативних даних американської розвідки. Ми закликаємо вас зробити якнайбільше, щоб підтримати Україну в цей критичний момент, наголошують сенатори. Ми просимо, щоб США поділилися розвідданими з Україною в максимально можливому обсязі. Росія – агресор, і нам треба озброїти Україну критично важливою інформацією, необхідною для захисту. Це в інтересах національної безпеки США та наших союзників і партнерів у регіоні. У Пентагоні заявляють, Росія поки що не ухвалила остаточних рішень щодо подальших кроків. Саме тому у Вашингтоні діють дуже обережно. При цьому речник оборонного відомства стверджує, що за даними супутникового спостереження, Москва і досі стягує війська до українських кордонів. Ми вважаємо, що все ще є час і простір для дипломатії. Ніхто, можливо, за винятком пана Путіна, не хоче, щоб у Європі спалахнув якийсь воєнний конфлікт. І якщо коротко, то ми тут намагаємося домогтися деескалації дипломатичного шляху вперед. При цьому в Пентагоні не виключають, що американським військовим, яких Вашингтон перекине до Польщі, доведеться таки допомагати в евакуації громадян США з території України. Це чутливе питання, яке у військовому відомстві коментують дуже обережно. У Пентагоні кажуть, що на цей момент евакуаційна операція за участі американських військових не планується. Однак її не виключають. І саме тому для дислокації на південному сході Польщі спеціально обрали 82-гу повітряно-десантну дивізію США, яка в разі загострення може бути задіяна для евакуації американців з українського боку кордону з Польщею. Водночас цим військовикам категорично заборонено переміщуватися на територію України, чи, наприклад, забирати американців літаками з української території. Громадяни США матимуть самі доїхати до польського кордону, аби їх прийняли військові. Високопосадовець Білого Дому також підтвердив в інтерв'ю виданню The Hill, що проведення масової евакуації американців поки не планується. При цьому чиновники ще раз нагадали своїм співвітчизникам, що для громадян США було б розумним вже зараз їхати з України. Адміністрація Байдена тим часом організовує телефонну розмову із лідерами Великої Британії, Німеччини, Франції, Італії, Польщі, Канади, а також Євросоюзу і НАТО. Такі перемови, під час яких хочуть якраз і обговорити посилення угруповання російських військ поблизу України, планують вже на п'ятницю. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Черговий візит і допомога від союзників. Київ залишається найпопулярнішим містом для закордонних політиків. Сьогодні приймали прем'єра Литви Інгріду Шимоніте. Спершу вона зустрілася з Денисом Шмигалем, говорили про безпеку та скупчення російських військ біля кордонів. Шимоніте пообіцяла, що Литва відновить програму реабілітації українських бійців і надасть військову допомогу у вигляді зенітно-ракетних комплексів. А ще заявила, що виступає проти сертифікації другого північного потоку і підтримує розширення санкцій проти Росії. Сьогодні Україна потребує не лише політичної, а й практичної підтримки від своїх партнерів. Тому Литва нарощуватиме оборонну підтримку України. Ми збільшимо кількість військових інструкторів в Україні та надамо військове озброєння. Так, у найближчі дні в Україну надійдуть зенітно-ракетні комплекси «Стінгер». Сподіваюся, Україні ніколи не доведеться ними скористатися. Цей візит – знаковий символ безпрецедентного руху вперед за всіма напрямами нашого двостороннього співробітництва, що вже давно стало стратегічним партнерством, справжньою та щирою дружбою. Я вдячний пані Шимоніте за висловлену підтримку та готовність спільно протидіяти агресивним діям РФ. Крім того, литовська прем'єрка зустрілася із Володимиром Зеленським. Вони узгодили співпрацю у секторах оборони, економіки та енергетики. Дуже важливо, що сьогодні ви приїхали підтримати Україну. Наш суверенітет, територіальну цілісність – важливі моменти. Моменти напруженої ситуації на кордонах нашої країни, на кордонах з Європою, на кордонах з Росією. Мені дуже важливо, що Литовська Республіка має свій особистий погляд щодо ситуації в Україні.
Оборона міст і безпарашутне десантування. Українські військові тренуються вибивати противника із міст, лісів та морського узбережжя. У Україні почалися масштабні військові навчання «За метіль 2022». Стартувало воно одночасно із російсько-білоруською союзною рішучістю. Про маневри з обох боків кордону розкаже Іван Пінчук. Обабіч українського кордону тривають військові маневри. По той бік рішучість у нас за метіль. Поки росіяни вправляються у війні в повітрі та на морі, українці відпрацьовують оборону міст. Спочатку готуються на папері. Це перша оборона міст. Так точно. Перепередник має ще де на стиках. А вже потім і в поле. Все відбувається чітко і злагоджено. Після десантування одразу в бій. І після перемоги швидко додому. Командування запевняє, навчання планові, погіршення ситуації на сході країни не очікують. Але завжди краще підготуватися. Триває командно-штабне навчання «За метіль 2022». З командуванням об'єднаних сил Збройних сил України, органами військового управління та складовими сектору оборони та безпеки. Офіцери на пунктах управління поширюють свої теоретичні знання з питань підготовки, всебічного забезпечення та управління угрупованнями в ході ведення операції сил оборони. Тим часом у Києві вже верховний головнокомандувач заспокоює бізнес. Каже, українська армія сильна як ніколи і найближчим часом війни точно не буде. Мовляв, про це свідчать усі розвіддані. А маневри росіян – лише створення психологічного тиску. Важливі акценти – це безпека, економіка і, в принципі, це те, що відбувається на кордонах нашої держави і всередині нашої держави. Тобто стабільність як зовні, так і стабільність всередині, а також геополітика. Тут, за словами Зеленського, все добре. Маємо купу друзів, і вони теж напоготові. Все це разом, на думку президента, і не дозволить почати масштабну агресію проти України. Тож закликає бізнес не панікувати і спокійно працювати далі. Іван Пінчук та Олена Логінова, подробиці, телеканал Інтер. Покровитель МАФів. На хабарі у понад мільйон гривень погорів депутат столичної міськради від «Слуг народу» Владислав Трубіцин. За даними слідства, він із 5 спільниками налагодив схему із забезпечення перемоги в електронних торгах на право розміщення пересувних кіосків у Києві. Свою роботу ділки оцінили у майже 1,5 мільйона гривень на рік. Напередодні, під час отримання більшої частини грошей, їх затримали прокурори САП спільно із детективами НАБУ. Самого ж Трубіцина взяли пізніше у робочому кабінеті. І зараз він у СІЗО. Інкримінують одержання неправомірної вигоди 6 осіб, серед них депутат Київської міської ради, голова постійної комісії з питань благоустрою. Крім того, це керівники комунальних підприємств, діяльність яких якраз і пов'язана з розміщенням тих МАФів. 6 підозр, тобто відносно всіх фігурантів, вони погоджені, зараз триває їх вручення. ФСБ вербувала українців для диверсій у Росії. Про це заявляють у Службі безпеки України. Кажуть, операцію росіян вони зірвали. Її суть була у тому, щоб кілька громадян України влаштували на території Федерації провокації, а потім у цих диверсіях звинуватили офіційний Київ. Зробити брудну роботу за 4 тисячі доларів зголосилися троє чоловіків. Після завершення операції куратори обіцяли відпустити їх додому. Але за даними СБУ, виконавці планували показово ліквідувати під час затримання. Співпрацювали з росіянами вони не вперше. Раніше їх вже залучали до актів вандалізму. Для приїзду в Росію їх мали забезпечити підробленими документами. Вони отримали завдання сформувати дві групи по 5 осіб у кожній. І виїзд першої був запланований у найближчі дні. За денежне вознаграждення ми повинні були поїхати на територію Російської Федерації для завершення провокационных действий. Привести эти действия могли в полномасштабной войне России с Украиной. Мне начали пропонувати еще схожие пропозиции, чтобы поехать до России и сделать какие-то провокационные действия.
Що саме там потрібно було робити, мені не розповідали. Але запропонували винагороду $4000. Я, звісно, согласився. А у Києві затримали агента, завербованого білорусами. Схопили його на гарячому, коли чоловік саме намагався підпалити авто біля офісу однієї з громадських організацій. В СБУ кажуть, що це був один із елементів розхитування політичної ситуації в Україні та дискредитації нашої держави у світі. Вербували виконавця через телеграм-канали, а гроші за роботу перекидали на картку. Протидіяти терактам сьогодні тренувалися у Кривому Розі. До міської ради кур'єр приніс посилку з умовною вибухівкою. На місце викликали спецслужби, рятувальників. Ті винесли небезпечний предмет на вулиці і там підірвали. За легендою, диверсанти хотіли влаштувати вибухи на території кількох режимних об'єктів, але підривників знайшли та знешкодили. Схрон боєприпасів знайшли у Запоріжжі. Арсенал цей був захований на околиці міста, біля траси. Співробітники СБУ разом з поліцейськими дістали з підвалу покинутої будівлі протитанковий гранатомет, 8 гранат з запалами та майже 1000 набоїв різного калібру. Все вилучене віддали на експертизу і відкрили кримінальне провадження. Перефарбування регіонів. Україну накриває ковід. Лише одна область залишається жовтою – це Полтавщина. Більшість – помаранчеві і дві вже червоні. А цифри ковідної статистики зростають. За останню добу понад 40 тисяч. А все тому, що зараз у нас циркулює більш заразний штам – омікрон. І хоча його вважають легким, чи варто з ним легковажити? Лікарі кажуть, омікрон підступний саме своїми ускладненнями. Які ж вони, нам розкаже Валерія Коломієць. Олександр перехворів на ковід разом з усією родиною з місяць тому. Чоловік упевнений, сім'ю накрила хвиля омікрону, бо ж симптоми були легкими. Навіть нюх не зникав, як у більшості людей з цим штамом. Все как обычно, простуда, там, насморк, кашель, все очень стандартно. Сама болезнь длилась там до недели, наверное. Те, що омікрон переноситься легко, вже ні для кого не секрет. У МОЗі навіть термін самоізоляції скоротили до 5 днів через коротший інкубаційний період цього штаму. Інше питання – наслідки. Чи є легкий перебіг гарантією того, що ускладнень не буде? Лікарі кажуть – ні. Таких гарантій нема. Тож, чим страшний лагідний омікрон? Перша побічка. Перепади настроєння вже під кінець болезні були. Да? Тобто, там то все добре, все супер весело, то впади такі в жорстку депресію. Ну, в принципі, все це теж нормалізується. Емоційні гойдалки, безсоння і тривожний стан. Омікрон, як інші штами ковіду, б'ють по нервовій системі. І це найпоширеніше ускладнення від коронавірусу. Пораження після коронавірусу схоже з пораженням при болезні Альцгеймера. Поражається нервна система, центральна нервна система, клітки головного мозку, що в результаті приводить до деменції, до потери функцій. Нарушається способність концентрації, нарушається режим сна, появляється безпокійство. І поганий сон, і роздратованість, і втрата концентрації. Цю теорію від лікаря на власному прикладі підтверджує Катерина. Каже, двічі хворіла на ковід і наслідки відчуває досі. Після другого разу помітила зміни з боку жіночого здоров'я і також з боку сну. Тобто почала погано спати, прокидалася вночі декілька разів і це було так неспокійно. Така роздратованість взагалі на рідних людей. Особливо на близьких. А однією з причин роздратованості і безсоння під час і після ковіду може стати ураження щитовидної залози. Такий орган, який приймає огромне участь в нашій життєдіяльності, це і настроєння, і сон, і общее самочувствие. Соответственно, це може бути причиною нарушень в цій сфері. Взагалі коронавірус, як і будь-яка вірусна хвороба, може вдарити по будь-якому органу. Гінеколог-ендокринолог Тетяна Шеплякова каже, з початку пандемії звернень до неї побільшало. Здорові до ковіду пацієнти після хвороби скаржаться то на серце, то на тиск. А про людей із хронічними недугами і говорити годі. У жінок з сахарним діабетом, з метаболічним синдромом ковід протікає складніше, може викликати і може викликати більш тяжке ускладнення. А от для кого омікрон найбільш небезпечний, так це для дітей.
Особливістю цього штаму є те, що у зоні ризику саме малеча. І легкий для дорослих вірус може у дитини минути безсимптомно, а може й вразити весь організм. Синдром мультисистемного пораження, ПІМС, ПІМС-синдром, который вызывает поражение большинства органов и систем организма. Мочевыделительной системы страдают почки, желудочно-кишечного тракта, страдает нервная система, сердечно-сосудистая система. Серед наслідків ковіду для дітей може бути навіть розвиток діабету. Валерія Коломієць, Геннадій Анікеєнко, подробиці, телеканал «Інтер». Ці ліки тільки встигли привезти в Україну, а в інтернеті вже активно продають підробки. Протиковідний препарат «Молнопіравір». 60 тисяч курсів в Україну привезли цієї неділі і мали розвести регіонами. Офіційно їх можна отримати безкоштовно, але ними вже почали торгувати. Що ж продають і по чому? Про це далі. Це препарат прямої дії, який блокує фермент, потрібний вірусу для відтворення генетичного коду. Так він запобігає розмноженню вірусу та знижує ризик важкого перебігу хвороби. Так працює молнупіравір – ліки від коронавірусу. Першу партію Україна отримала на початку тижня, але популярним препарат став ще до появи в країні. А там, де є попит, завжди з'явиться пропозиція, що правда неофіційна. У мережі на продажу препарату влаштували справжній бізнес. До прикладу, у Дніпрі молнупіравір продають за 2000 гривень. Ще й доставка безкоштовна. І це, як виявляється, була найнижча ціна на ринку, тому ліки швидко розкупили. На іншому сайті пігулки вже від індійського виробника за 2800. Таблетки зі схожою назвою «Молновір» онлайн можна купити вже за 3 тисячі гривень за упаковку, а в МОЗ застерігають. Препарати, що є у продажі, не зареєстровані в Україні, а отже продавати їх у вільному доступі заборонено. Так само МОЗ не відповідальний за сам препарат, який цілком можливо є фальсифікатом та несе загрозу життю пацієнтів. Ми намагалися з'ясувати, де можна придбати протиковідні ліки легально. Проте зареєстрований препарат купити неможливо. А все тому, що видаватимуть пігулки сімейні лікарі безкоштовно. Найперше пацієнтам із групи ризику, які мають надмірну вагу, старші 60 років, хворіють на цукровий діабет або ж мають серцеві недуги. Обмеження встановили для дітей та вагітних. Сейчас пока еще не закончены исследования по детям и по беременным, и некоторым редким заболеваниям, хроническим или онкологическим редким. Но в общей массе это препарат для широкого использования. Перевагою препарату є зручність. Його не потрібно вводити як ін'єкцію. А ще він не має особливих умов зберігання. У відомстві зазначили, до кінця квітня в Україну надійдуть ще 240 тисяч курсів молнопіравіру. Карина Вакарєва, Сергій Дубінін. Подробиці телеканал «Інтер». У забитій цвяхами маленькій кімнаті без вікон. У такій домашній тюрмі мати півроку тримала свого 12-річного сина. Це сталося у селі Стара Миколаївка на Рівненщині. Чому жінка пішла на таку жорстокість? Як звільнили хлопчика і як він почувається зараз? Про резонансну сімейну драму нам розкаже Сніжана Сидорук. Він ходив на дворі, каже, мокрий, холодний, каже, ми привели його до хати. До будинку Лесі Фомчук хлопця привів старший син. Каже, знайшов на вулиці посеред села, коли той шукав прихистку на ніч. Кажу, Діма, що сталося? Він каже, я втік з дому, тому що мене побила мама. Він був дуже наляканий, він не хотів повертатися. Він каже, ні, мама мене шукати не буде і переживати не буде. Хлопця обігріли, нагодували і викликали поліцію. Правоохоронцям Дмитро розповів, утік із дому, бо його вже майже півроку зачиняють у кімнаті без вікон, а двері мати ще й забиває цвяхами. Ця кімнатка була невеликого розміру, у ній не було вікон, була піч, також була кружка з водою, тарілка з їжею. На дверях було два цвяхи, і його, відповідно, на ці цвяхи зачиняли, щоб він не зміг вийти. Тікати став ліс, радив, йому не стали давати, слухайте. Ну і стали його закривати. Кімнату в будинку, де жив хлопчик, показує бабуся. Каже, це приміщення називають кочегаркою, звідси опалюється дім. Тут справді немає вікон, але є ліжко і стіл. Пані Лідії Дмитро не рідний онук. Хлопчик каже, забезпечений усім необхідним, утім, через будь-яке зауваження тікає з дому. Як ми його там закриє, син бере набір, закриє, він вікно відкривав і скакав через вікно. Розумієте, що робив? Ну,
підвіконники погнув і втік. Ну, то безвиходне нам положення було. Ми не знаємо, що робити з ним. Дмитро навчається в місцевому ліцеї. Вчителі кажуть, хороший хлопець. І саме вони вперше помітили в нього синці. Тоді мати, твердить, в адміністрації закладу оштрафували за домашнє насильство. Це звичайні подряпини від нігтів. Не надто сильні, але помітні. Він стверджував, що це побила його мама через те, що він, принісши зі школи з уроків трудового навчання фанеру, подряпав коврик на підлозі. Хороша дитина, проте потребувала уваги. Бабуся Дмитра запевняє, з хлопця не знущалися, навпаки, намагалися йому догодити. За її словами, він не знаходив спільної мови не лише з матір'ю, а й з усіма членами родини. І інколи навіть піднімав руку на молодшу сестричку. Отакий був неадекватний. Не було права сказати, вчив уроки, бо втік в ліс, сидить в лісі. Зварили не те, що він хоче, в ліс. Ну, вона його возила до психолога. Нічого не накладали, сварити сварила. Він сам себе поб'є. Сам себе подере зі злості, з нервів. У сімейні справи родини змушені були втрутитись чиновники. Сім'я на обліку соцслужб перебуває вже понад рік. Сім'я благополучна. Матеріальне становище сім'ї нормальне. Мама вже в другому шлюбі. Я думаю, що це мало уваги приділяється дитині. Тож хлопця із сім'ї забрали. Дмитро нині в центрі соціально-психологічної реабілітації. І з ним працюють психологи. Дитина прибула. Він трошки, можна сказати, плакав, тривожність спостерігалася. Але це є нормально, тому що дитина попала в новий заклад. І якби це період адаптації. Ну, наразі він нормально йде на контакт, він спілкується. Мати поки що до реабілітаційного центру не приїжджала. Жінка взагалі спочатку відмовилася від сина, кажуть у службі у справах дітей, але згодом думку свою змінила. Зараз вона повідомляє, що це в неї були такі емоційний стан. А зараз вона хоче забрати дитину і повідомляє, що буде їздити. Попри це, невдовзі спецкомісія вирішуватиме, чи позбавляти жінку батьківських прав. За таке насильницьке виховання їй загрожує штраф. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Рівненська область. Кожна п'ята жінка у світі стає жертвою домашнього насильства. Це офіційна статистика. Для допомоги постраждалим лише у Харкові працює 9 центрів. Яку підтримку там пропонують, бачили мої колеги. Інна Логачова згадує, як тікала разом із 4 дітьми від свого оскаженілого чоловіка. Він почав пити і... У нас произошла стычка его с старшим сыном. Отобрал у ребенка телефон, а там пароль стоит. И он за этот пароль кинулся драться. Хотя, ну, не его ж телефон. Он очень большой, он очень агрессивным был. Перелякана жінка зателефонувала до поліції. Там дали адресу кризового центру, де жінка з дітьми знайшла тимчасовий прихисток. В центрі постраждала особа може отримати консультації психолога, де вона зможе знайти і заспокоєння, і поліпшення свого психоемоційного стану. Вона може відвідати групи взаємопідтримки за принципом рівний рівному. Тут працюють соціальні працівники, які можуть допомогти у відновленні документів, у прописанні певного алгоритму дій, що саме робити і як саме, що саме робити у випадку насильства надалі. У цьому кризовому центрі жінки можуть пожити 10 днів. У них не питають документів чи медичних довідок. Адресу центру знають лише соцпрацівники. Її приховують, аби чоловіки-агресори не знайшли жінок. Тут є кімнати, де дівчата можуть перепочити, тут обладнані дитячі місця, де діти можуть бути розташовані. Є кухня, мінімальний набір для приготування їжі та посуду, є санітарний вузол, де дівчата можуть попрати свої речі. Таких жінок, як Інна, за минулий рік лише в Харкові було 1500. Ми всячески допомагаємо її дітям і хотіли підняти цю проблему і показати, що в дійсності таких випадків багато, і чим більше ми будемо реагувати на це, чим ми більше будемо це показувати, я думаю, тим в обществі буде формуватися мораль, відношення до таким сім'ям, таким жінкам, і особливо відношення до тим чоловікам, які це допускають. Тому ми в горсовіті сейчас, ну, вот на недавней сессии проголосовали за создание коммунального предприятия, которое будет помогать детям, то есть, которые тоже страдают от насилия в семье. И также существует, как я уже и сказал, в городе Харькове 9 центров помощи женщинам, которые страдают от насилия в семье.
іншим жінкам зі свого досвіду і нарадить у жодному разі не терпіти. Бо чоловік, який хоча б раз підняв руку на жінку, вже не зупиниться. Абсолютно одразу уходіть, біжати. От в моєму випадку не уходіть, біжати із свого дому, забирати дітей, себе, маму, тому що ти одна. Якщо щось случиться зі мною, діти будуть в інтернаті. А якщо не буде мене, ну кому вони потрібні? Даяна Левченко, Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер», Харків. Коли їде дах, і це не метафора. Вже втретє за півроку у Миколаївській школі валиться стеля. Як і коли це сталося цього разу, про це після реклами. Коли кожен подих на рахунку, на піку нової хвилі пандемії коронавірусу українські лікарні гостро потребують кисню. Досвід попередніх спалахів показав, що це одна із найважливіших складових порятунку хворих. І тут на допомогу прийшли великі підприємства. Вони доправляють медичний кисень безкоштовно. А от як його виробляють, дивіться далі. Стогін і кашель чути майже з кожної палати реанімації ковідного відділення Черкаської інфекційної лікарні. З початком чергової хвилі медики тут працюють, не покладаючи рук. Реаніматолог Євген Ковбаченко – головний на зміні. Він вимогливий і до себе, і до підлеглих, бо від їхньої роботи залежить життя. Немає гарного лікаря одного або гарної одної медичної сестри. Це є командна робота. Якщо весь персонал буде впахувати на протязі всього часу 24/7, тоді буде результат. Усі пацієнти реанімації тяжкі. Пані Віра потрапила до лікарні кілька днів тому із двобічною пневмонією. Кисневу маску не знімає ні на хвилину. Піднятися не можна. Перевернулася, повернулася, сатурація моментально впала. Задихаєшся. Директорка лікарні радіє, із киснем у відділенні все гаразд. Ще під час першої хвилі ковіду заклад почав прокладати централізовану мережу подачу кисню. І зараз вона працює як годинник. Із вікової категорії в нас тільки діти, ті пацієнти, які можуть поступати в стаціонар, і не всім потрібна киснева терапія. По дорослим це практично 90% ті пацієнти, які потребують кисневої терапії. Із цим проблем немає, бо в усіх лікарнях області кисень є, звітують в адміністрації. Значну ж роль тут відіграло підприємство «Азот». Левова частина, що отримують наші заклади, це, звичайно, кисень, який постачається із підприємства «Азот». Підприємство «Азот» знаходиться на території нашої області. Це і в часовому проміжку швидше транспортується кисень до лікувальних установ. Якби це було з якоїсь іншої частини України, було б, звичайно, важче. Ось так, уже другий рік на черкаському «Азоті», що входить до груп «ДІЕФ» Дмитра Фірташа, забезпечують лікарні сертифікованим медичним киснем. Безкоштовно. За добу тут заправляють по кілька цистерн, які розвозять не лише по Черкащині, а й в інші регіони. Графік нам узгоджує МОЗ. Ми відвантажуємо на всю Україну згідно плану їхніх заявок. По-різному виходить від 20 до 100 тонн медичного кисню в день. Ми медичний кисень на лікарні відвантажуємо безкоштовно. Це рішення акціонера. Синхронно працюють руководство підприємства, мерії, Міністерство здравоохранения. Поставка кислорода йде як швейцарські часи. Тобто збоїв з нашої сторони ніяких нету. Три підприємства азотного бізнесу груп ДІЕФ – це Сєвєродонецький азот, Черкаси азот і Ровно азот – за год поставили 1,3 мільйона кубічних метрів кислорода. Этот кислород поставляється безплатно по рішенню акціонерів. Поставка йде в 15 областей. На підприємстві зробили все, аби постачання кисню було безперебійним. На «Азоті» завжди є запас 600 тонн, які можуть бути відвантажені за нагальної потреби. Хіміки продовжують пліч-опліч стояти разом з медиками та рятувати життя українців. Андрій Хоменко, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаська область. Ситуація з попитом та експортом в Україні покращується. ВВП сягає рекордних показників. Лише за останній рік він зріс на понад 3%, попри пандемію. Так заявляють у Мінекономіки. Але у Федерації профспілок такого оптимізму не поділяють, адже разом із ВВП підвищуються також ціни. Ріст валового внутрішнього продукту базується на дуже сумнівних показниках. Це передусім неймовірний, безпрецедентний збір урожаю протягом 2021 року, знову ж таки, не за рахунок дій влади, а за рахунок
натружених мозолів простих пересічних селян і взагалі всіх українців. Це неймовірний ріст цін на всі енергоносії, починаючи від безпрецедентного росту цін на газ, закінчуючи дизелем пальним, що відобразиться на цінах. І це, звичайно, ціни, інфляція. Аплодувати зараз росту ВВП по тим передумовам, про які я сказав, те саме, що аплодувати збільшенню ракової пухлини. Україна збільшує імпорт газу. Відповідні угоди з європейськими партнерами підписав оператор ГТС. Тепер качатимемо більше із Словаччини та Угорщини. Але чому імпорт почався тільки зараз, під завісу опалювального сезону, і скільки коштуватимуть імпортні куби? Про це далі. Опалювальний сезон на фінішній прямій. До весни менше місяця. Споживання газу в Україні зменшується. Бо сильних морозів немає, і навряд чи вже настануть. Та під завісу опалювального сезону Україна збільшила імпорт газу. Україна та Словаччина домовились про тестове збільшення гарантованих потужностей для фізичного імпорту природнього газу з Європи до 42 мільйонів кубометрів на добу. Домовилися щодо збільшення гарантованих потужностей на точці Будінце на 15 мільйонів кубометрів на добу у тестовому режимі до квітня 2022 року. Збільшили імпорт газу із Румунії майже до 16 мільйонів кубів на добу. Можемо закачати із Угорщини – до 8. Найбільше може пропустити труба з Росії – 123 мільйони кубометрів. Але звідти ми не імпортуємо фізично. Росія транспортує газ через Україну в Угорщину, Словаччину, в Польщу, а Україна частину газу відбирає і оформлює це як імпорт. Крім того, це віртуальний, так би мовити, імпорт. А от фізично імпортуємо зі Словаччини, а з 1 лютого – із Угорщини. Раніше, якщо б не було там транзиту газу в Європу, то віртуальний неможливо здійснити без фізичного. Зараз є така можливість. Але чому лише зараз? А якщо б транзит із Росії зупинився? Запасів газу було замало і тиск у трубах знижувався постійно. Під ризиком і постачання газу населенню виникає логічне запитання, чому «Нафтогаз України», оператор ГТС так пізно кинулися вирішувати питання забезпечення України газом для опалювального сезону. Хоча ще до його початку оператор ГТС мав ретельно спланувати опалювальний сезон, але тепер з'явилися розширені транзитні можливості. Чому лише в лютому у нас з'явилися додаткові можливості для імпорту? Можливості є, як то кажуть, було б бажання і були б гроші. І не маленькі, бо газ поки не дешевше. Близько 30 тисяч гривень. Це не 50, не 60, як було в грудні. Але, зрештою, це доволі таки висока ціна. За словами колишнього очільника «Нафтогазу» Андрія Коболєва, Україна законтрактувала 500 мільйонів кубометрів. Тож скільки вони коштуватимуть і хто буде платити? Це, грубо кажучи, 14-15 мільярдів гривень. Гроші, в принципі, були. Оператор ГТС задекларував те, що вони 33 мільярди гривень перерахували «Нафтогазу». Трохи про фінансові результати «Нафтогазу». Бо до них багато запитань. Попри бонус від оператор ГТС у 30 мільярдів, у «Нафтогазі» звітують про збитки. Компанія мала на рахунках всього 50 мільярдів гривень, причому це були не накопичені прибутки, це були запозичені кошти. У 2020 році у «Нафтогазу» був збиток 19 мільярдів гривень. Тож вихід у НАКу один – просити грошей з бюджету. Вітренко каже, з бюджету дай мені від мільярда стільки-то до мільярда стільки-то. Скільки можеш, стільки й дай. Тобто Вітренко каже, що в нього потреба одна. А ми кажемо, поясни, дай розрахунки. Тому питання, чи вистачить газу до завершення опалювального сезону, залишається на порядку денному. Зараз у сховищах трохи більше 10 мільярдів кубометрів. Якщо не вдарить мороз, то до весни протягнемо. Але ж скільки ми гратимемо в подібну газову рулетку? Віктор Волков, Олексій Гребінка, подробиці телеканал «Інтер». Вдруге за рік у Черкасах знову зросли ціни на проїзд у громадському транспорті. У тролейбусах із 5 до 7 гривень, а у маршрутках із 7 до 9. Містяни скаржаться, мовляв, тарифи збільшуються, а послуги, як і раніше, дуже сумнівної якості. На чому доводиться їздити пасажирам? На своєму досвіді відчув Станіслав Кухарчук.
Ранок, година пік, черкасці поспішають на роботу. Та от місця в маршрутках і тролейбусах вистачає не всім. Скарг на розклад руху і сервіс у громадському транспорті у містян безліч. А новина про здорожчання на третину вартості проїзду людей взагалі шокує. Вона видумана. Воно послуги не піднімаються, краще не становляться. А рівень обслуговування той же. Для пенсіонерів дуже дорого. Якщо в мене пенсія 2000, то дати на проїзд. Та на ліки. А на ліки скільки йде? Про рівень послуг і якість пасажирських перевезень у Черкасах уже складають легенди. Ось так, наприклад, водії маршрутних автобусів дбають про чистоту машин. Утім, серед переліку претензій пасажирів і недотримання графіку перевізниками і застарілі автобуси. Та, схоже, черкаський виконком цим не надто переймається. Учора після нетривалих обговорень одноголосно чиновники підтримали збільшення вартості проїзду. Ставлю на голосування. Хто за? Да. То проти? Утрималось. Профільний заступник міського голови запевняє, виконком ухвалив Соломонове рішення. Адже деякі перевізники просили збільшити вартість майже удвічі. Мовляв, ціна на паливо зросла. Хоча посадовець і погоджується, порахувати реальну собі вартість проїзду у Черкасах зараз неможливо. Наскільки реально та кількість пасажирів, яку вони перевозять. Зараз ми просто віримо їм на слово. Тобто історія була така, що ну якби не відбулося жодних змін, то вже з понеділка б там частина маршруток стала, тому що об'єктивно немає їм чим заправитися, а частина стала то, що їм треба качати ситуацію. Дії виконкому політичного оглядача Сергія Макаренка дивують. Каже, всі чинні члени виконавчого комітету перед місцевими виборами анонсували масштабну транспортну реформу, яку ніхто так і не провів. Наприклад, представники однієї політичної партії в програмі взагалі обіцяють безкоштовний проїзд «Черкас-Електротранс», але після цього ця людина відверто взагалі лобіює ухвалення цього тарифу. Самі ж перевізники на контакти із журналістами не йдуть. Сьогодні вони мали провести загальні збори, принаймні так запевнили в одному з АТП. Так, перевізники, вони сьогодні в 11 годин збираються біля мерії. Ну то спитайте в них. Але на анонсовані збори ніхто так і не прийшов. Натомість слово за перевізників замовив один із заступників міського голови. Хтось дуже зробити один крок. От перший крок. Ми можемо вимагати поліпшення цієї послуги після того, коли хоч допоможемо їм в плані збільшення надходжень. Надходження ж у перевізників мають збільшитись уже наступного дня після офіційного оприлюднення рішення виконкому. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаси. Втомлена стеля. У школі на Миколаївщині впало підвесне покриття у класі. Сталося це втретє за півроку. Цього разу ніхто не постраждав, адже учні на дистанційці та батьки учнів бояться, що це може повторитися, коли діти повернуться за парти. Все прямо на партах, все валяється. Дитині могло на голову впасти руба. Все торчить, усе прямо над головами. Це відео зняли батьки учнів Березнегуватської школи. У кабінеті першого класу впала стеля. У четвер обвалилася стеля, вона просто осунулася, а в п'ятницю, коли зайшли представники, побачили, що воно за ніч обвалилося повністю, плити попадали на парти, і клас був в аварійному стані. Якби були діти, то що б могло б статися з дітьми? І це вже втретє у цьому ж кабінеті. Після падіння штукатурки на учня в жовтні зробили підвісну стелю. Утім, довго вона не протрималася. Провис потолок і після ремонту пройшло, мабуть, менше місяця, як він провис повністю по цій стороні. Провис і вже зріло питання, що, напевно, неякісний потолок або щось не відповідає якості і просили переробити. І знову ремонт, і знову роботи прийняла спеціальна комісія, і знову обвал. У жовтні місяці стеля впала на першу парту, а вже в лютому після ремонту в кінці класу. Лагодило стелю місцеве товариство «Агробуд». Договіри з ними майже на 50 тисяч гривень уклав Березнегуватський відділ освіти. І так, як ситуація була така, що там стеля впала взагалі, і дітям не було де навчатися, тому було укладено прямий договір. У нас не так багато організацій на території селища, які б, скажімо так, виконували ці роботи. Ми намагалися дізнатися у підрядника, в чому ж проблема – матеріали неякісні чи робота. Проте поговорити бодай із кимось із компанії нам не вдалося. Телефони не відповідали, в офісі зачинено.
У відділі освіти пообіцяли більше з цим підрядником не співпрацювати. А в школі кажуть, ця фірма і раніше робила в них ремонти, і якість робіт завжди була сумнівною. Є питання по облаштуванню, по перекриттю даху, по облаштуванню порогів, які ми вже переробляли. Потім перероблялися вже самі туалети, які були змонтовані і зроблені під час капітального ремонту. І робили відновлювальні роботи навколо школи. Цього разу роботи фірма виконала власним коштом. Але батьки вже переймаються, чи довго протримається стеля. А от керівництво школи непокоїть інше питання. Чи не стоїть за цими обвалами необхідність у більшому ремонті? Бо ж капітального ремонту всієї школи, перекриття даху чи відновлення системи опалення не передбачається. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Подробиці телеканал «Інтер», Миколаївська область. Заборонити тестування ліків на тваринах хочуть у Швейцарії. У неділю жителі цієї країни голосуватимуть за це на референдумі. Якщо більшість висловиться «за», Швейцарія першою у світі заборонить лабораторні досліди на звірях. За даними уряду, лише за рік від таких експериментів загинули понад 500 000 чотирилапих. Здебільшого це щури і миші, але також собаки, кішки, коні, примати і навіть риби. Фармацевти ж закликають громадян не голосувати проти дослідів, бо це зупинить розробку нових ліків. Тварини не повинні страждати заради людей. Наші опоненти кажуть, що такі випробування необхідні з наукових міркувань. Але ми розмовляли з людьми, які мають іншу думку. Зокрема, що експерименти над тваринами з наукових міркувань дуже сумнівні. До того ж, використовувати тварин складно, бо вони мають настрій та емоції. Не думаю, що експерименти над тваринами жорстокі, оскільки в нас дуже суворі правила поводження з ними. Впевнені, що максимально уникаємо болю та стресу. Ми нікого не катуємо, маємо гуманні способи позбавлення життя. Наприклад, можемо приспати тварину, як це робить ветеринар. Такі у нас сьогодні новини. Затишного вам вечора, приємних снів. Побачимось завтра.